Україна опинилась у рейтингу наймогутніших країн світу за версією американського журналу US News World Report. Експерти з університету Пенсильванії врахували економічну та військову місць країн, а також їх політичний вплив. Ми навіть обійшли Польщу, Казахстан та Сербію з Португалії, посівши 39-те місце. В лідерах топу у Сполучені Штати Америки вони отримали першу сходинку, а також РФ на другому місці та Китай, відповідно, третя позиція. Пане Денисе, як ви вважаєте, з чим це зв'язано? Тобто це якось недопрацювали журналісти цього журналу, чи, можливо, вони просто проаналізували вплив України на американські вибори і зрозуміли, що Україна посідає саме от таку високу позицію? Найголовніша теза, от ви знаєте, що сильна армія – це незалежність будь-якої держави. І ми повинні робити все для того, щоб в нас була сильна армія. Тобто рейтинги, я не буду зараз казати про рейтинги і про методи, як вони проводили оцінку, але я буду казати, що нам треба фокусуватися і розвивати свою військову міць. Тільки коли в нас буде дуже сильна армія, ми можемо на рівних розмовляти з багатьма державами у світі. Коли ти не можеш себе захистити, будь-яка більш сильна держава може прийти, ось добре, так, добре, і пане Денисе, ви ж розумієте, що сильна армія – це протиповітряна оборона, це космічна… Це ядерна зброя, це космічні апарати, військові, це кораблі, це ВМС, це ракетне озброєння. Нічого цього в Україні немає і не буде, я так розумію, років з 10-20 так точно, бо в нас просто немає промисловості, яка це може зробити, а купити ми це не зможемо, бо це коштує дуже дорого. І в рамках того, що Україна найбідніша країна Європи, це очевидно, що цього не станеться. Навіщо тоді казати от таким чином, що у нас така дуже міцна армія, якщо ми подивимося на новітні армії, на реально новітнє озброєння та сильні армії, і нічого спільного, на жаль, немає з цими арміями? Давайте будемо відверто казати, що технічний потенціал для того, щоб робити технологічні речі, в нас є. Давайте, от танки «Оплот». Вони вважаються одним із найкращих у всьому світі. Давайте будемо говорити, от завод «Мотор Січ», який купили ось китайці. Радянські танки модернізовані до цієї версії. Вони є одним із найкращих у світі. «Мотор Січ», якщо ми будемо казати. Які продали китайцям. Так, і двигуни вони виробляють одним із найкращих і також поставляються до вертолітів. От давайте будемо казати, що в нас є дуже серйозний потенціал. Так, ми його не розвиваємо. Це є питання. Чому ми його не розвиваємо? Ми його знищуємо, так розумію. Трохи знищуємо. Давайте будемо говорити от про Китай, наприклад. Знаєте, якщо ми будемо 50 років тому, в них взагалі нічого не було. От взагалі нічого не було. Це була така дуже бідна держава. Але комуністична партія Китаю при владі. Так, але в них не було дуже сильної армії. А зараз в них армія третя в світі.